Добре. Значить, спочатку розкажу, що це взагалі перша, мабуть, наша презентація від Future Mechanics. Тому ніяких фейерверків, це перше і друге. Я не є глибоким спеціалістом, там, інженером, електрончиком і так далі. Я просто з такими людьми працюю постійно. От. І тому я зараз, ну, з того, що я побачив, які тут є теми і які люди, я думаю, що буду корисний. Розкажу багато різного про наш досвід і спробую трошки так посунути підходи, з якими люди працюють. Значить, перше, спочатку про нас, хто ми такі. У нас, як ми кажемо, органічний лофт, робимо залізяча, тобто розробка, виготовлення прототипів, механіка, електроніка, електричні, там, ну, силові плати. От. Всі діла. Робимо, у нас немає фіксації чітко тільки на роботах. От ми робимо і механіку, це можуть бути якісь індустріальні штуки, там є верстат, є роботизація об'єктивів, оптики. Ну, є проєкт зараз мікшер студійний, аналоговий, трушний, як то кажуть, теплий ламповий. От, робимо різне. Значить, отут от перелік цього різного. Там Current Projects — це те, що ми зараз робимо, поточні проєкти, а це те, що вже зробили. Більша частина з цього була зроблена за 2 роки і ще трошки за рік з гаком до того. От. Потім, якщо комусь цікаво, можна буде детальніше розповісти про якийсь досвід. От. Значить, далі. Це про реальність. Що я хотів, от мені дуже сподобалось, тут і Саша про це казав, вибачте, Олександр Батькович. От. І спеціаліст, скажімо так, який розповідав нам, як правильно працювати з руками. Значить, справа в тому, що дійсно фізика дуже важлива. І я б хотів акцентувати увагу саме на індустріальному підході. Ми не робимо, ми не працюємо з Arduino, ми не працюємо там з 3D-друком практично і так далі. У нас, ну, ми називаємо це індустріальним підходом. Справа в тому, що ми робимо такі прилади, які мають потім працювати без нас. Бажано, щоб їх можна було відповідно поставити на серійне виготовлення. От, не завжди це потрібно клієнту. Клієнту може бути потрібно виготовити один екземпляр для своїх якихось задач. Може бути це proof of concept чи робочий прототип для того, щоб можна було в реальних умовах перевірити якусь ідею у нього, там бізнес-ідея, він хоче щось створити, запустити на ринок. От. В цілому хочу сказати, що можна розділити підходи на от, підходи, які це про самонавчання, там, хизування перед дівчатами там, і так далі. От, просто цікавинки якісь, да, коли можна там, з попсових, хобійних там, і так далі деталюшок зібрати і перевірити щось. Вау, воно поїхало, вау, воно там щось дзинькає, блимає, там, не знаю, знімає якісь показники. Це весело, цікаво і дійсно корисний досвід. От, я зараз буду казати, і таке у нас теж буває, але я буду казати зараз про інше, це коли треба зробити продукт, який буде працювати стабільно в тих умовах, які він буде потрапляти. Принципово різні підходи, я спробую до вас це донести, це так ключовий меседж. От. Значить, чому оця картинка? Я так розумію, що тут для вас не є ні для кого, мабуть, не зрозуміло, що таке Computer Vision.
От, і там розпізнавання об'єктів і так далі. Оце є такий цікавий квіз для людей, і я так думаю, що для Computer Vision теж, про те, як знайти тут, розпізнати кота. Він тут є. От. Ви можете дуже багато робити різних якісних дуже баз даних, там, проганяти нейромережу, значить, навчити, там, буде розпізнавати всіх котів, які тільки бувають, і по сортам, і по мастям, і так далі. Але, скоріше за все, коли потім хтось зніме фоточку телефоном в романтичних променях там, сонця, яке заходить, от таку фоточку, то, скоріше за все, от Computer Vision нічого там не знайде. Тому що це от, ну, реальність. Так от, я хочу сказати, що коли ви приступаєте до розробки, особливо ми говоримо зараз про робота, тобто це штука, яка буде працювати в фізичній реальності, в невизначених умовах, з невизначеними не тільки юзерами, а ще і залізом, і там, погодними умовами, температурними, там, що завгодно може бути. От, все може помінятися, ви просто не зможете це навіть у себе змоделювати в лабораторії, в принципі. Тому, якщо щось, коли ви робите якийсь там репід-прототайп в лабораторії, і він у вас запрацював, це от той принцип, за яким ви його побудували в лабораторії і перевірили, нічого вам не дає в тому плані, що оцей принцип, от за ним можна далі робити продукт. Ну, от ви зробили, у вас воно тут виконало якусь функцію, яку ви хотіли. Це не означає, що за цим принципом варто розробляти продукт. От. Може так, може ні. От 50 на 50. Зустрінете динозавра, не зустрінете. Значить, в цілому цей рівень, це такий замкнутий, ну, не завжди, але зазвичай гарний приклад міждисциплінарної задачі з там, теорії складних систем. Тобто ви, у вас мало того, що ви щось змоделювали, ще і у вас ваша система, яку ви змоделювали, яку ви створили, люди, яких ви навчили, от все зробили, а воно в часі буде мінятися невизначеним чином. Будуть там зношуватись підшипники, там, колеса, буде мінятися, ну, тобто навіть сама ваша система буде мінятися. Щось буде перегріватись, десь будуть наводки, відвалюватись контакти і так далі. От. Тому, знову ж таки, принцип, за яким ви зібрали в лабі з дротиків і паличок, от він, ну, там може не запрацювати з високою досить вірогідністю. От. Те, що, знову ж таки, я хочу як референс кинути, Олександр теж казав, що є платформи, на яких можна спробувати різне, цікаве, нове, а є платформи, які працюють, ну, індустріальні. Оце от десь от в ту сторону. Тобто ви маєте одразу зрозуміти, що, наприклад, якщо ви хочете побудувати продукт, немає сенсу пробувати його будувати на функціоналі, який вже доступний в альфа-версії якоїсь залізяки для там хабічки. Тому що ви все одно на цій функції продукт не побудуєте. В індустріальному контролері її нема. От. Тому треба шукати інший якийсь спосіб. В цілому, ну, якщо так якось охарактеризувати, що у нас є якась кількість чинників, які не прогнозовані, вміють акумулюватись в непрогнозованих точках, систему відновити назад неможливо. Тобто ви дрон там, наприклад, запустили, він попрацював, і ви, у вас там регламентні роботи. Ви замінили пропелери, замінили мотори, там ще щось. Це не значить, що система була приведена в початковий стан, от в якому стані він був випущений. Там десь є втомленість металу, там десь є корозія, десь ще якась біда, десь хтось колись капнув кислотою, ви її не бачите, але вона потроху проїдає. От, ну, там може бути що завгодно. От. Це треба пам'ятати, і саме тому робиться там якась багатократна
там, дублювання систем, резервування ресурсу і так далі, саме тому, що в індустріальному підході ну, треба розуміти, що ти все одно все не врахуєш, неможливо зробити так, щоб от якраз вистачило. Ну, так не буває. Ще вони ці всі штуки вміють давати кумулятивний ефект. Тобто вони бувають в якийсь момент раз разом зібрались і розірвали ваш дрон на шмаття. От. Це приклад того, що досвід не завжди може бути релевантним. От. Ми періодично стикаємося з такою тезою. Вони кажуть, там от завжди працювало, все нормально, що нам, все класно. От, ми і тут хочемо це зробити. І не завжди можливо пояснити, чому. Тобто, як каже мій партнер, він зануда ще більше, ніж я, Дмитро, він каже, якщо, ну там, типу, хочеш, щоб я тобі пояснив, окей, добре, сідай. Так от, коли Земля була ще теплою, о, ну, тобто там фізика понеслась, там сопромат, от це от все. Якщо людина зможе це зрозуміти, все, що там йому нагородили, то він, відповідно, прийме цю позицію. Або прийме, тому що він ну, не зрозумів, його задавили інтелектом. Буває по-різному, але от оці штуки, вони важливі. В цілому можна сказати, що підхід, я коли готувався, думав, як з чим це порівняти. Якщо людина робить, не продумавши, то це от схоже, як коли дитина вчиться грати в прятки, вона робить отак. Да? От раз, заховався. Для нього все працює. Все, значить, за цим принципом можна далі жити і ховатись, коли тобі треба, якщо там тебе хтось намагається вбити. От. Ну, от так само там дорослий бере Phantom 2, клеїть до нього двостороннім скотчем там, лимонку, от, і каже, все, я зробив дрон-бомбардувальник, значить, оце у нього пруф. От. Воно ж тягне, якось навіть летить. Ну, от підхід ідентичний. Знову ж таки, нічого він не говорить. От воно летить, на ньому є там, некорисний вантаж, як сказав Олександр, знову ж таки, от, шкідливий навіть для здоров'я. Але от, ну, це не той принцип. Ще одна важлива штука. Чому про це треба думати наперед і знову ж таки там, не сильно гратись? Що я ну, не знаю, там, скільки у вас досвіду з залізом, можливо, я тут якісь дуже очевидні речі кажу. Але перекомпіляція з заліза реально дуже дорога штука. От, надзвичайно. От, тому треба одразу максимально вкладатися в те, щоб дізнатися, які проблеми вас очікують, і їх вирішувати наперед. Де у нас? Зараз ще щось тут хотів сказати, може пропустив. А, значить, що класичний софтовий підхід, я займався колись, був там бізнес-аналітиком, PM-ом і так далі в софтових конторах. От, і якийсь час мені здавалося, що тут теж так може працювати, воно так не працює. Тому що ітеративний підхід, що давайте щось зробимо, воно починає працювати, потім ми до нього допиляємо ще потрібний функціонал. Він не працює з двох причин. Перша причина — це те, що я з якої почав, тому що допиляйзінг не каже нічого про те, що це буде взагалі те, що ви тут набудовуєте, допилюєте, додаєте, що воно в принципі може працювати в продуктових умовах. А по-друге, це просто дорого. Тобто перевиготовити прототип — це місяці можуть бути. Просто навіть місяці на те, щоб дочекатися якоїсь деталі, яку ви замовляєте десь. Ну, от на замовлення бувають деталі. От. Відповідно, частини, ну, ці запчастини, вони багато коштують, час багато коштує. Тому ми завжди купляємо, коли ми починаємо, ми спочатку робимо
моделюванням, звісно, там, математичне, розраховуємо все, наскільки це можливо, звісно, на початковому етапі. І запчастини ми купляємо, обмірюємо, обвішуємо там, їх і так далі, вимірюємо їхні характеристики, і після цього починаємо, власне, CAD-проєктування. Тому що потім це виходить, знову ж таки, безсенсовно. Якщо ви отримали запчастину, яка дає не ті характеристики або важить на 20 грамів більше, то вам треба змінити весь конструктив. До речі, жаль, що, або не до речі, жаль, що хлопці не сказали про вартість цієї кісті, взагалі системи. От, мені було б цікаво дізнатися, тому що робота дуже крута з інженерної точки зору. І там багато тисяч годин закладено. І от відповідь на запитання, чи захоплять нас роботи, я трошки пізніше на цьому зупинюсь, але навряд чи, тому що у роботів нема стільки грошей, щоб себе наробити. Це дуже дорого. Є оці аспекти, що, повертаючись до розмірів і так далі, що якщо ви якийсь розмір не вгадали, то може бути таке, що, наприклад, в моделі все виглядає красиво, а в житті буде не дуже. Треба змінити трохи, там, розігнати розмір рами, це означає, у вас збільшуються якісь там деформації гнучки, якісь там плече зусилля з'явилось там, де його не було. Трошки додали от буквально 5 см кабеля, і тепер він ловить наводки. Тобто, ці всі штуки, вони дуже цікаво все закінчуються, тому треба одразу все наперед максимально на початку все враховувати. Є ще такі аспекти, що коли робот-система складна, який би він не був. І, звісно, що ви маєте його моделювати в комп'ютерній системі комп'ютерного моделювання, як воно там правильно називається, системи автоматизованого проєктування. От. Але вона, звісно ж, не може відобразити всі аспекти реальності. Та симуляція, про яку говорилось, вона дає, там, якщо повезло, там, точність 50%, це за щастя. Це значно краще, ніж там 500%, якщо нічого не змоделювали. І ще потім ви, коли це виготовляєте, у вас є купа невідомих по тому, по точності виготовлення, по матеріалу, який був обраний, по пересортиця якась може бути постачальника. Багато веселого. І ви зробили прототип за тим же самим кресленням ще один екземпляр, він працює інакше. І ви не знаєте, причина в тому, що який з них правильний. Перший прототип він підтверджує, що проєкт правильний. Чи другий, який не працює, підтверджує, що проєкт неправильний. Це перемноження оцих невідомих, тому відповідно треба максимально знову ж таки на самому початку все це скасовувати. Ідеально, якщо у вас, умовно кажучи, там ви йдете на 2-3 ітерації взагалі. Тобто ви розробляєте прототип, в якому там закладені на перевірку там всі ключові челенджі, потім відповідно повнофункціональний прототип а-ля предсерійний. І потім вже там йдете на серійне виготовлення, якщо про нього йдеться. Оце те, що не знаю теж, чи очевидно. Ми завжди нашим клієнтам кажемо, коли вони приходять, кажуть, ми хочемо от не таке, а з перламутровими пуговицями. Кажемо, що краще ви, якщо таке існує, він каже, є ж там таке, ми от хочемо таке саме, тільки трошечки інакше. Краще це купити, готове. Якщо, наприклад, у вас стоїть задача, ви робите складну систему, в якій треба використати якісь підсистеми,
І вам здається, що в принципі, ну що там робити? Ну зроблю цю підсистему сам. Не буду витрачати 100 баксів. Купіть за 100 баксів, за 200, за 1000, 5. От скільки вона коштує, от скільки вона, в принципі, вона того і варта. Тому що розробка самостійна вийде дорожче. По грошах, по часу, ну, з дуже високою вірогідністю. Я вже не кажу про те, що розробка самостійна вкладає вам величезну невизначеність, знову ж таки, в ваш проєкт. Тобто, якщо потім щось не працює, невідомо, ну, які граблі ви не знайшли. Тому в проєкті можна от поділити все на, ну, там 4, але можна спростити до 3. От є речі, які ви знаєте, наприклад, ви дуже добре робите дрони, там, коптери. От класно робите коптери. І хтось до вас приходить, каже, зробіть мені коптер, який буде доставляти піцу. От точно не треба починати з того, щоб робити коптер. От вообще. Так, починати треба з піци. Вам треба дізнатися, яка буде піца, якої вона буде форми, як її можна возити, з якою швидкістю, чи можна її деформувати, які не можна, на неї можна робити вплив. Відповідно, від цього буде залежати, як ви будете її завантажувати, відвантажувати, в якому корпусі, яка буде ця вага. От, які у вас з'являються динаміки при перевезенні. Вам потрібно зробити механізм утримання, механізм відвантаження. Це речі, ну, їх немає. От. Тому є відоме, є відоме-невідоме, тобто ви знаєте, що там, ну, от, наприклад, механізм відвантаження, він потрібен. У вас його немає, ви не знаєте, як його зробити, не знаєте, де купити, але вам відомо точно, що він є, ну, що він має бути. Оце відоме-невідоме, а є ще невідоме-невідоме. Це штуки, які сильно впливають на ваш проєкт, але ви просто про це ще не знаєте. І про самі ці штуки ви теж ще нічого не знаєте. От. Будь-яка з цих штук з високою вірогідністю перекреслить всі ваші напрацювання або більшу частину напрацювань на той момент, коли ви з нею стикнетеся. Заміна якогось там болтика може привести до редизайну всього робота. Тому немає сенсу починати, поки ви не розібралися з цими всіма штуками. Зробили окремо, без дронів, без нічого, систему завантаження, відвантаження, значить, цієї піци. Розробили повністю там математичну модель, як буде мінятися у вас центр мас. Під час польоту, в залежності від піци, під час відвантаження, коли ви відкріпились і так далі. Промоделювали, там, не знаю, якісь психологічні, можливо, там проводити тести чи моделювання. Як буде поводитись клієнт, коли йому ця піца прилетить? Як буде поводитись собака, яка поруч знаходилась? От. Що вона буде робити з вашим дроном чи з піцею? Як буде поводитись дрон, коли він піцу вже майже відпустив, а в цей момент хтось за нього смикає, ну, за неї, вірніше. Це речі, які невідомі, реакція системи на них невідома, вплив їх невідомий, ну, ви про них нічого не знаєте. От. В першу чергу треба робити це все. І тільки коли ви з цим закінчите і все у вас стало окей, все повністю зрозуміло, тоді можна вже сідати і думати про те, а який же дрон треба, який забезпечить всі ці вимоги, який зможе це тягнути, енергозабезпечення, там, стабільність польоту, питання там, безпеки перед цим знову ж таки мають бути пропрацьовані, за яким маршрутом ви маєте літати, які у вас будуть системи, як, Олександр, як це називається? Щоб підтвердити маршрут, де ти маєш прилетіти, де тобі можна, де не можна, в якому коридорі, от це все. Ні-ні-ні, з сторони регулювання. Ну, коротше, не спеціаліст, ну, але сенс в тому, що вам все одно треба якось координуватися з оточуючим світом, з державними структурами і так далі. От. І бути безпечним, і продумати всі варіанти
що може вплинути, що може примусити ваш дрон впасти, і відповідно, як ви зробите, щоб він не впав. Тому, значить, зараз, що у нас так? Ага, тепер далі. Значить, з дронами тут насправді трошки легше, вже щось з'являється, але мова не тільки про дрони, і про там UGV, і про гуманоїдні роботи, і що завгодно. Справа в тому, що промислові, ну, компоненти для промислових дронів, добре, роботів, вони більш-менш існують, тому що, ну, промислові роботи, в принципі, мають сенс на сьогоднішній день, решта не дуже. От. Є хобійні вироби, ну, в сенсі запчастини, з яких можна, на яких можна вчитись і гратись, і так далі. От. А от середній сегмент, на якому можна робити невеликі, але добре робочі системи, надійні, от його ісчезаюче мало. Справа в тому, ну, знову ж таки, про хобійні трохи. Вони, наприклад, часто не сертифіковані, не, їхні параметри не гарантовані і так далі. Це означає, що якщо ви будуєте свій продукт на подібних запчастинах, навіть якщо там сталеві, шестерні, сталеві вали, все класно, але потім ти їх калібруєш, ну, перевіряєш всі параметри, а вони от, ну, не точні. От. І в результаті вони там в процесі промислової нормальної експлуатації будуть розбивати там щось, все буде розвалюватись потроху і так далі. Тому в цілому я б сказав так, якщо це узагальнити, будьте готові до того, що десь потрібно буде замовляти, чи ті, хто ваші там підрядники будуть для вас робити механіку, що це нормально, що вони будуть виготовляти більшість деталей самостійно або, знову ж таки, у якихось субпідрядників. Тому що на хобійних запчастинах зробити продукт, навіть прототип продукта, не вийде або там, ну, сенсу небагато. От, наприклад, серви, переважно там, не знаю, 90 чи 99% там дешеві, DC-шні, мотори, все класно, значить, колекторні, але в промисловості, ну, в промисловому, в індустріальному використанні вони майже не зустрічаються, тому що, ну, дуже низька надійність. А купити інші, ну, от, практично неможливо. Знову ж таки, потрібен зворотній зв'язок, потрібна гарантована там кількість годин, які вони мають відпрацьовувати. З цим складно. І зі стандартизацією, для того, щоб поставити там потім на виробництво щось, будуть проблеми. Плюс хобійні компоненти, вони часто робляться для того, ну, виробник максимально намагається знизити поріг входу. І це стосується, по-перше, ціни, відповідно, йде там економія на сірниках, от, і надійність, і ресурс втрачається, відповідно. По-друге, надлишковий функціонал, який, знову ж таки, ускладнює систему і втрачається надійність. По-третє, не дуже забезпечується підтримка між собою, ну, різних класів і так далі, немає індустріальних стандартів. От. І взагалі ваш постачальник через півроку може закрити цю лінійку без проблем. Ну, цим погрались, грайтесь тепер чимось іншим. От. А ви якраз зробили прототип, і вам тепер треба зробити хоча б ще 5. В принципі, треба починати з нуля все перепроєктовувати, тому що, ну, тих частин вже нема. Не інші. От. Вони тепер кращі, більш функціональні. От. А, є приклад ще з протоколами на
гуманоїдних роботах, на, там, ну, таких, на такому рівні. Там на поточний момент переважно використовують DMX-512 протокол, який, ну, так склалось. Постачальники під нього роблять компоненти, є плати, ну, контролери. Але цей протокол був розроблений під систему освітлення на концертах. От. Тому він не дуже добре підходить для точного позиціонування, для плавних там, рухів пальців, рук і так далі. От. Відповідно, треба розробляти свої там, протоколи. Або допилювати якісь, які існують, там, знову ж таки, робити свої контролери, щось переробляти. В цьому, ну, така є сумна частина цієї історії. Це продовження. Я розумію, що десь, можливо, це може бути релігійне, дійсно, але справа в тому, що достатню кількість знаємо проблем з цим. І, ну, якщо раптом тут аудиторія не така, ви мені скажіть, але зазвичай ми стикаємося з ідеєю, що так, що, можна ж просто надрукувати. Шестерні, вали, там, каркас, ну все, можна просто надрукувати і все, ну чого паритися. Можна, якщо промисловий 3D-принтер, наприклад, або друк іде там металом. Там вже... Так, так, тому тут написано дешевий 3D-принтер. Так, там ціна вже 100 плюс тисяч. Так. І от туди вони вже не ходять, люди ці, вони кажуть, ні, ну навіщо, воно ж таке саме. І то чорний, і то чорний, і розмір приблизно однаковий. Полірнути трошки. Так, от, трошки полірнуть і буде хорошо. Ну, от, а воно просто розшаровується, коли його там валком... Епоксідкою. Є варіанти, все правильно. От, і потім, відповідно, коли хтось там приносить, каже, дивіться, от я хочу таке саме, там якийсь, не знаю, протез біонічний. Каже, хочу таке саме, тільки щоб можна було серійно виготовляти. А він там надрукований на 3D-принтері з, не дай Боже, цими сервами від Лего. От, там стягнуто стяжками і так далі. Ми кажемо, ти правда хочеш, щоб серійний виробник друкував і взагалі робив такою форму, воно має бути пошарпаним. Чи воно має бути іншим? Ні, щоб було все по-людськи. От. Але тут же, в принципі, я вже все зробив, ви просто, ну, допиляйте там, перенесіть це в SolidWorks, там, ну і все. От. Моторчики правильно підберіть. От. І все буде хорошо. А воно у нього вже не працює, ну, в сенсі, що там, ну, каже, тільки ви там обережно його там, не напружуєте, бо зламається. От. Тобто, ну, таким не можна його робити. Людина погралась, людина зробила, в неї цікавий, класний досвід. Це, ну, майбутній інженер, все хорошо. Але вся ця ідея, яку він там заклав, всі гіпотези, які він там перевірив, і все-все-все, він, ну, фактично, підтверджена гіпотеза, лише, можна сказати, що дійсно підтверджена гіпотеза, що людям це цікаво. А всі решта, все, що стосується інженерних гіпотез, вони залишились невідомими, не підтвердженими. От. Чому конкретно, особливо там 3D-друк FDM, він ніколи не буває точний, він дійсно завжди потрібно тобі щось там дополіровувати, він розшаровується, причому не завжди, ну, у нас є випадки, де ми використовували 3D-друк, в, ну, були такі вузли, елементи кріплення, але там треба проєктувати, враховуючи, який це буде матеріал, який це буде принтер, під яким кутом треба друкувати, як будуть розподілятись навантаження, де в тебе будуть якісь додаткові елементи, які будуть зв'язувати шари від їхнього розшарування і так далі. От. І тоді цей вузол, ну, попрацює якийсь час, там, от, ну, його лайфтайм. Але знову ж таки, він тоді закладається, що от, там, працює там, 10 годин. Це ви маєте їх друкувати і міняти періодично. От. Ну, так. Чому краще зробити там, з дюралів, виточити, але просто дуже дорого, там, п'ятикоординатний CNC, всі діла. От. Для прототипа
там достатньо. Але тоді треба знати, якщо ти використовуєш якусь технологію, там FDM, треба знати всі її обмеження і враховувати. От. І плюс, знову ж таки, завтра завезли інший матеріал, і це не тільки FDM стосується, до речі, SLS, там багато де. Завезли інший матеріал, в інших умовах він зберігається, інший оператор став до верстату. Ви звернулись до іншого виробника, у якого такий самий матеріал, такий самий цей принтер. В усіх цих випадках ви будете отримувати деталі з іншими розмірами, з іншою геометрією. Обов'язково. От. Тому, відповідно, знову ж таки, тільки от для побавитись воно підходить. Що там ще мені хлопці підказували? А, там у того ж FDM принтера, якщо навіть свій, то з часом там ще накопичуються там люфти, зміщення механічної частини і так далі. STL-формат не передає запроєктовану геометрію. Ну, коротше, там все хорошо. От, взагалі все хорошо. От. Можливо, це щось скаже. Ми у себе деталі, коли виготовляємо, нормальна точність соточна. Там 0,02, 0,03, 0,01, ну, сота доля міліметру. От. Для того, щоб бути впевненим, знову ж таки, максимально відкинути всі можливі проблеми, пов'язані з некоректністю проєкту. От. Максимально точно. На принтерах зазвичай це неможливо в принципі. Там, наприклад, супер-мега-круті принтери там, по 200-300 тисяч доларів, вони надрукують тобі правильну геометрію, там, в металі все класно, але потребує постобробки. Треба тепер от все тепер цю кругом довести до точної геометрії, до точних розмірів. Все одно. У випадку з прототипом це може бути в якихось ситуаціях коректно і доречно, але це от все ж таки вже не дешево. Там, кожна деталюшка буде обходитись там винну кількість сотень доларів. Так, тому знову ж таки, там верстати були, ви бачили і так далі, ну так, все точимо, фрезеруємо, варимо і так далі. Причому, до речі, в Україні важко знайти підрядника, який робить точно, от, тому знову ж таки, будьте готові, що треба буде сидіти на шиї у того, хто вам там буде виробляти ваші деталюшки. От. Тепер, можливо, вам буде цікавий досвід цей. Мені, наприклад, він дуже цікавий. На жаль, я не можу показати ті розробки, те, що ми робили, тому що, ну, NDA, ми можемо там показувати лише там на своєму телефоні, але не давати сфотографувати. От. На жаль. Замовник сказав, що десь за півроку воно вийде в публічне поле, тоді можна буде. Але сенс от такий. Дуже цікава тема, аніматроніка. Це мехатроніка тільки там, де треба імітувати рухи живих істот. Ну, найчастіше це так, люди. Але бувають там для фільмів і так далі, знімають там миші, білки, хто завгодно може бути. От. Отут от дуже сильно сконцентровано все те, про що я казав. От дуже. В таких виробах практично немає деталей, які можна купити. Там навіть мотори доробляються. О, люди переробляють серви, дотачують, щось поміняють, і так далі. Тому що, ну, нема де купити таке, що буде працювати, давати тут потрібну точність, там, потужність і так далі. Оця голова, то аватара ліворуч зверху. Я був здивований, коли дізнався, що це не 3D-графіка, це все робиться, реально роблять ці голови. Коштують вони не один десяток тисяч доларів, кожна така голова. Там під 40 моторів, чи, ну, 38, здається, моторів в одній голові.
серф. І кожен, кожен з них там аля від там, з 60 десь чи 80 до 200 з гаком доларів. От. Це тільки мотори. І далі кожен елемент, кожна деталюшка, кожна тяга, там, кріплення, вузлик, там от хіба що винти, може, гвинти не, самі не виточують. І то так. Буває по-різному, іноді треба. Все абсолютно робиться по ситуації, відповідно, проєктується, виходячи з тих вимог, які там будуть, що воно має показувати, імітувати і так далі. Потім на точки приєднання вішаються відповідні там силіконове обличчя чи яке, от, яке має рухатись, відповідно, тут передбачаються точки приєднання, відповідно, ти маєш знати, які зусилля, в якому напрямку ти маєш створити, щоб воно давало lifelike movements. От. Оце найкрутіший, який я знаю. Якщо не бачили, загугліть аніматронікс Авраам Лінкольн. Ну дуже крутий, ну дуже. Там 42, здається, мотори в голові. Він, ну там, міміка шикарна просто. Там крутіше, ніж Софія? Софія, як вам сказати? У них дуже класний піар. От шикарний піар. В принципі, як би, ні, контора, яка за нею стоїть, у них є компетенції, вони, ну, багато чого можуть. Але якщо говорити конкретно про робота Софію, то от вона от, от там поруч не стоїть вообще. Так. Так, так, це просто в розмір людини є відео, де він там люди стоять поруч з ним, розмовляють. Так. Компанія Дістинг займається там ще більше 10 років. Так, так. Просто це, ну, це з тих, що я знаю, це найкрутіше. Хоча він не цього року. Він був зроблений там щось роки 2-3 тому. От. Ну, тому що знову ж таки, це не той сегмент, де ви можете кожного року робити все крутіше. Тому що оце все крутіше, це плюс там 50 там, чи 100 тисяч доларів. Ну, це не напогратись, це такі штуки, які коштують гроші, і треба, якщо ти вкладаєшся в це, да, там, ти робиш, не знаю, фільм «Аватар», тобі потрібно, ти вкладаєш туди, там, не знаю, 100 тисяч доларів, наприклад, щоб зробити одну таку голову. Окей. Тому що там 3D-аніматори протягом всього того часу і враховуючи всі ті вимоги, які виставлені, будуть коштувати дорожче. Якби коштували дешевше, робили б 3D-анімацію, але ні. Поки що. І досі, і зараз ще продовжують в анімації дуже часто використовувати саме аніматроніку. Все виходить дешевше. От. Значить, ще трохи про цю тему. Ну, теж, я думаю, що вона не така прям невідома, але якщо раптом хто не знає, я ж хотів щось корисне розповісти. Ми з цим стикались трошки і в нашій роботі враховували, і просто цікавий ефект, що по мірі того, як ви, от ви робите щось подібне до живої істоти, наприклад, до людини, більшість з них живі істоти, і воно стає все цікавіше, цікавіше, сприймається людьми, ну, як приємне. До якогось моменту, в якийсь момент, воно сприймається як труп, от там є корс. Потім, якщо цей труп ще й рухається, тоді це зомбі, взагалі страшно. От. А потім вже от, знову вилізає вверх і вже от, дуже подобається, і коли ідентично до людини, відчуття от, ну, сприймається дуже довго. Це на рівні там, нейрофізіологічному, це не емоційне взагалі, от просто розпізнавання свой-чужой. Типа, оця істота, я з нею можу спілкуватися, це безпечно чи ні. От. Ну, власне, звідси йде там, расизм і всі ці речі, це просто, ну, нейрофізіологія. От. Так от, так. Це зашито на інстинктах. Так, так, так. От. І, відповідно, цим навіть неможливо керувати
воно просто працює. От. І от тут от про Софію. Оця от зверху штука, нау, він чимось нагадує загальні, ну щось у нього від людини є. Да? У нього є два ока, це співпало. Значить, там десь приблизно в тому місці має бути рот і руки з пальцями. От. Але сприймається емоційно, ну, просто сприймається він значно більш позитивно, більше викликає емпатії, ніж робот Софія. Так. Тому що він більше схожий на домашню тварину. Не зовсім так. От, якщо говорити про... Це як метафора, знаєш, типу такого, це узагальнення. Він більше схожий на домашню тваринку, тому він більше викликає позитивних емоцій. Іграшка, домашня тваринка. Іграшки і домашні тваринки насправді мають один і той самий рівень сприйняття в людей будь-якого віку. А Софія вже... Так, дивіться, оця штука, вона справа в тому, що Uncanny Valley, вона працює не тільки для людей, взагалі для живих істот. Тобто, якщо вам, наприклад, у вас є улюблений, там, якийсь, не знаю, там, пуділя ви любите, да? От подобається вам пуділь. Якщо зробити для вас пуділя, який буде мати серйозні вади, тобто він буде значно краще, ніж оцей нау по виготовленню, значно ближче до пуділя, неспівставно ближче. Він буде викликати просто жах. Це щось типу кладовище домашніх тварин, так? Так. От якщо воно... От і чудовий пуділь, от коли не рухається, а потім раз, починає отак от рухатися. Все, ну, народ починає розбігатись, тому що це, ну, зомбі, це щось страшне, чи воно дуже-дуже хворе, тобто, ну, от... Це підсвідомі реакції. А поки воно ще не наближено до реальної живої істоти, от воно викликає така няшна штучка, така прикольна. Хоча в ній може там бути закладено всередину півкіло трінітротолуола, але, ну, виглядає прикольно. От. А оце приклад дуже гарний. Це вже коли пішло в... Ну, от, проходимо цю долину. Компанія Феста шикарно робить ці роботи. Вони рухаються дуже природньо, мають форми дуже, ну, коротше, їхні дизайнери і інженери дуже-дуже круті. Хто не бачив, подивіться, є відеоролики, у них не тільки такі, у них там є ще інші роботи, які імітують там цю кажана там і так далі. От. Дуже круті. І з інженерної точки зору дуже круті. І естетично дуже класні. От. А до речі, щодо цих подібних, ну, в сенсі до живих істот, в фільмах жахів завжди, ну, завжди, а часто обігрується такий момент, коли тобі наближають от щось, от воно живе, от воно класне, з ним все окей, або мертве, але з ним теж все окей. От, гарненьке. А потім раптом воно робить різкий якийсь дуже неприродний рух. Або перекашує його якось неприродно. Оце от, оцей момент, коли вас вивалюють туди в самий-самий низ тої зловіщої доліни. Таким чином. І от воно включає такі інстинкти. Тому теза, власне, про що? Що коли ви створюєте щось lifelike, не треба рухатись до ідентичності. Треба рухатись до там, няшності, гармонійності, чи до природних рухів і так далі. Але людина має чітко бачити, що це от точно не зомбі, що це точно не там, собачка, а це робот. От в голові чітко зрозуміло, що це робот. Він ще й посміхається, от взагалі хорошо. От. Тоді воно сприймається. Один з наших клієнтів, у нас є потенційний проєкт, ще не розпочали, сподіваюся, розпочнеться. Там була взагалі тема про робота, який має допомагати хворим, ну, коротше, медичний супорт. І він там має просто під'їжджати, подавати там пігулки, воду, ну, такі дуже, дуже примітивні речі виконувати. Так от, цей робот має виглядати як ідіот.
От, маленький, слабенький, який посміхається, у якого дуже примітивні, він конструктивно дуже примітивний, в нього взагалі в ідеалі тільки очі. От. І які от завжди в такій сталі, в позиції такі. Щось таке, щоб люди похилого віку ставились до них як до безпечних. Якщо, не дай Бог, воно виглядає як щось розумне, все, це стрьомно. Він мені може якісь не такі пігулки підставити, чи ще щось там, щось, може щось задумати там. Ну, от, от стрьомно. Воно має бути маленьким, щоб будь-яка людина, яка навіть лежить на койці, вже домінувала. От. І тупеньким. От. І тоді, от, тоді все окей. Міміка має бути така теж дуже спрощена, ну, от, характерна для наївних, недалеких істот. Так, що у нас ще? А, про захоплення світу. Точно. Мені дуже подобається це фото, і взагалі, коли вона повертає голову. От. Ця компанія, ні, вони правда круті, але ну, деякі речі поки що не здолані. Вони створили матеріал, який ідентичний до шкіри, ну, типа. От. Але, в, наприклад, коли там відбуваються мімічні рухи, коли йдуть повороти і так далі, відбувається отакий от, така от жесть. Там є ще нюанси щодо механіки, там можна було реалізувати в них, ну, в даному випадку, досить примітивно реалізована оця підтримка голови, і можна було зменшити цей вплив. Але, тим не менше, все одно він є. Тому кіборга найближчі там кілька років ви точно будете легко виділяти в натовпі. От, без проблем. От. Значить, що стосується того, що вони можуть там нас захопити. Значить, ну, там взяв, накидав собі кілька тез. Перше, як я казав, для того, щоб ми автоматично визначали, що це живе, тобто от воно пройшло вже, да? Що це людина. Він має рухатись ідентично, говорити ідентично, пахнути ідентично. От. Людська рука має абсолютну свободу з точки зору ступенів, там 7 ступенів свободи. Взагалі у людського тіла 105 ступенів свободи. Це настільки важко і дорого реалізувати, що на сьогоднішній день це просто неможлива задача. Тупо на рівні механіки. Вона неможлива. Наскільки можна спростити, в тому сенсі, що забезпечити якусь меншу кількість суглобів, ступені свободи, щось там спростити, щоб все одно залишалось відчуття, що тут все природньо, поки що невідомо. Таких, що ніхто не зробив. От. Але на поточний момент задача виглядає вкрай складною. І ніколи вона не буде дешевою, легкою. Це так само, як чому автомобілі досі коштують там, 20 тисяч доларів. Тому що це просто пару тонн заліза. Високотехнологічно. Не можна купити 2 тонни заліза за там, 100 доларів. Просто навіть от чорного металу. От. А він там не чорний, там багато кольорового і дуже технологічного. Тому автомобіль завжди буде коштувати дорого. Робот, в ньому, якщо буде там 100 серв, вони теж там залізо, там золото і так далі всередині, там електроніка і так далі, він не може коштувати цей робот там менше, ніж, не знаю, ну, хоча 1030, мабуть, це вже серійний якийсь там, от, який буде, ну, близький чимось от, до гуманоїда. Вони завжди будуть дорогі і дуже, ну, складні в реалізації. Добре. Значить, потім у нас є ще м'язи, скелетних м'язів, які ми, відповідно, теж маємо зімітувати. У нас більше 600. От, відповідно, наприклад, якщо ми хочемо ідентичну кінематику отримати,
Ну, 600 серв треба поставити. Ну, це така гора серв буде. Просто, от. Ну, навряд чи вона буде схожа на людину. Ну, я вже не кажу, знову ж таки, про вартість цього всього. Про покрови, ну, шкіру вже сказав. А про здатність самостійно орієнтуватись в просторі, розмовляти без отакенного кабеля в сервера IBM, і так далі, ну, ви краще за мене знаєте. Там ще поки що дуже-дуже глухо. От. Тому мені подобається, мій товариш якось сказав, коли ми десь давно з ним про це обговорювали, колись дійсно, ну, штучний інтелект звинеться, щоб це не значило, тому що слово інтелект теж поки що не визначене, що коли штучний інтелект дійсно буде такий крутий, що зможе захопити Землю, це буде приблизно така ж задача, що, от, наприклад, я б захотів захопити мурашник. Ну, там, керувати якимось мурахою. Ну, немає ніякого сенсу, абсолютно. От, там будуть такі приблизно ж задачі. От, плюс інша, взагалі, парадигма мислення. А, і є ще останній пункт. З кібергами і просто роботами. Це енергетика. Звичайна людина вагою там, 80 з гаком, я просто так, себе там порахував, тому що мені було цікаво, споживає близько 3000 калорій на добу. Це 3,5 кВт енергії. А, ні, 3000 калорій, а ще там же ж є, ну, вони засвоюються не всі, звісно. Так от, на розумову і механічну діяльність уходить приблизно 40% з цієї енергії. Це десь 1,2 кВт на день я витрачаю на те, щоб ходити і думати. Все решта йде на тепло і травлення, ну, грубо. Значить, найбільш... Він тут є? Ні, його тут нема. Найбільш... Добре, не найбільш, але всім відомий Атлас. Від Boston Dynamics, ікона стіля, крутий дійсно, крута розробка. Я знайшов інформацію лише на 15-й рік, можливо, ви знаєте якусь більш свіжу, але його енергетична система, чи як, система енергозабезпечення, батарея 3,7 кВт, на якій він може функціонувати одну годину в змішаному, в змішаному режимі. От. Тобто, ну, навантаження, там, про це все можна дискутувати, але як мінімум на порядок його енерговооруженість вища, чи енерговитрати, скажімо так, на його діяльність, от, вони на порядок вищі. При тому, що я не знаю, я думаю, що більшість розумової активності все ж таки відбувається не у нього в голові. От, і там треба ще взяти пару дата-центрів і додати от їхні енерговитрати на це, на те, що він виконує. Тому от відповідь на питання, чи там нас збирається хтось захоплювати, поки що нема кому. І найближчим часом не з'явиться. Все, якщо є якісь запитання. Так, я почую. У нас є такий бюджет, там час і так далі. Ви кажете, ну ми дві треті часу будемо там на клапсі моїм ганяти там і так далі, а щось почнемо робити це. Тобто так, ну там воно не працює. Тобто де ця межа, коли вже треба прекращати думати щось? Якщо спростити, бізнес-процес такий. Людина приходить, не каже, який йому треба продукт, він каже, яку задачу йому треба вирішити. Мені дуже подобається в цьому наша робота, що ми аутсорс, але при цьому. Нам практично, ну, дуже-дуже важко віддати якусь підзадачу. Це ставить під ризик проєкт. Тому віддавати краще весь проєкт. Значить, так от, людина приходить з задачею, і ми кажемо наступне, що ми зараз нічого не можемо тобі сказати, які ні по бюджету, ні по часу потрібні ресурси.
можемо ткнути пальцем в небо і сказати, що це там а-ля. Ну, він там, ну, ви скажіть все ж таки. Ми кажемо, ну, ну, порядок от там а-ля від 5 до 30 тисяч. Або там від 50 до 500. Ну, в залежності від складності, ми можемо сказати, що от десь от такий діапазон. Але точність, ну, от така. От. І час там, ну, від півроку до трьох. Ну. Він каже, добре, верніше, не добре. А як би мені точніше це дізнатися? Окей, тоді нам треба попрацювати над цим, яким, в якому плані. Ну, як звичайно, збираємо вимоги, моделюємо там умови експлуатації там, і так далі, і так далі. От. І маючи достатньо, якщо це задача зрозуміло, як робити, тобто там немає третього практично. От ми продумали, прокрутили з усіх сторін. Є відоме і є відоме-невідоме. Невідомого-невідомого ми там не знайшли. Воно залишилось невідоме. От. То ми кажемо, що ну, як, ми можемо тоді зробити концептуальне моделювання і сказати, що твою задачу можна вирішити таким-таким-таким способом. От ми накидали от з таких технологій, з таких гіпотез побудували такий концепт. Або от можна ще зробити отак. Ви можете відрізнятися, наприклад, там, цей дешевше, але довше, цей більш потужний, надійний, але дорожче. Ну, то відповідно, людина обирає це бізнес-рішення, це не наше. Правильного ж рішення не буває. От. Він каже, мені більш подобається оцей. Ми тоді можемо його порахувати, прикинути, ну, зробити декомпозицію там, по роботах, по матеріалах, запчастинах і так далі. І сказати, що оцей от розрив вже скоротити від там було 50-500, тепер стало там, не знаю, 70-150. Розрив великий, вдвічі, але він неспівставно звузився. І при цьому завжди є умовка, що там оце невідоме-невідоме, ми його ще не побачили, не знайшли. Ми шукали, не знайшли. Ми почнемо, коли почнеться проєкт, ми почнемо шукати все ж таки там, ще раз покопаємось. І тоді, можливо, естімейт зміниться. От. Можливо, це R&D, ми цю біду знайдемо, коли випустимо вже функціональний прототип, і ти будеш ганяти його у себе. Тому що ми тебе запитували про все, а про це ти нам не сказав. Або ми не запитали, тому що не подумали про це. Бо він сам не знав, що щось виявилось. Так. Що сильно міняє проєкт. Да, таке може бути. От. Але в цілому от механізм такий. В більшості випадків естімейт, ну, скажімо так, те, що ми вважаємо песимістичним, стає реалістичним в процесі роботи. От. Ну, це така нормальна практика, я думаю. Так. В цьому случаї та waterfall і time-on-measure. Не зовсім. Time-on-material. В будь-якому разі time-on-material, так. Ні, є люди, які працюють по фіксу в нашому сегменті, в нашому ринку, є. Але це дуже-дуже нам не подобається, нам такий підхід, ми пробували. Справа в тому, що в якийсь момент ти стаєш затисненим в внутрішній конфлікт. В тебе закінчується бюджет, а ти ще не зробив те, що треба, і тобі треба, ну, там, платити зарплату, там, все, всі витрати є, зробити ти хочеш по-людськи, а по-людськи в тебе нема на це грошей. От. І для нас це велика проблема, ми з партнером обидва перфекціоністи, я з цим борюсь 15 років, він не дуже. От. Тому нам важко робити, ну не те, що важко, ми неприйнятно для нас робити, аби як. У нас там зараз є один проєкт, в якому він був time material, але в якийсь момент у людини гроші закінчились, ми сказали, чуваки, ну все. Ми кажемо, окей, значить ми будемо його допілювати по суботам, неділям, це свій рахунок, але ну, ми маємо довести до пуття. От. Ми не можемо тобі віддати недороблене. Це виключення, так не має бути, але от, але буває. Лоша не швидко, краще не дорого, не тільки два. Так. Ні, у нас немає цей, ну, варіант, там, у нас завжди, от, ні, ми хочемо так вірити, так позиціонуємо, що завжди якісно, а друге ти вже там обираєш. Можна трошки дешевше, але довше, або дорожче і швидше. Згадували, що теж роботи
часу півні. І от для фотографування, само собою, що вони використовують, скажімо, там, ну я так думаю, якісь промислові варіанти, тобто вони дорожчі виходять. Тобто, що саме для фототипування тоді краще використовувати? Переважно ми для прототипування використовуємо дюраль, токарний верстат, фрезерний, зварювальні обладнання. От. Закуповуємо метизи, готові. Зазвичай їх достатньо. От. Дроти купляємо готові. І кремній самі не копаємо. От. Ну, чому я, власне, там була така хінтик в назві, що починаючи з руди, тому що реально є речі, які, ну там, наприклад, ми буває лємо у себе в лабі пластик, якісь невеличкі там деталюшки, які треба, ну тому що їх неможливо іншим чином отримати просто. А стосовно електронної компоненти, ну тобто плати і так далі, щоб правити самі, розробляєте і так далі? Ні, Китай вже існує, плати травлять вони. Збірку ми робимо у себе, тому що неможливо віддати це на сторону, якщо говорити про прототип. Тому що в процесі збірки треба її відлагоджувати. Там можуть бути якісь помилки. А розробка самої плати теж робите, віддаєте в Китай, вони виготовляють, посилають сюди, так? Ми розробляємо плату повністю, віддаємо туди. І кожного разу це приємне шоу, коли... Ну, просто ми колись пробували з українцями працювати. От. І тепер, от це так цікаво, в суботу ввечері, об 11 вечора, ти надсилаєш, значить, замовлення в Китай. Через півгодини воно стоїть галочка перевірена, просто трекшн, дивишся, тик-тик, так. Через годину воно в роботі, ще через дві упаковується, і ще через там 4 години воно вже в літаку. Які об'єми замовлення у вас, що вони так швидко реагують? Значить, ви надзвичайно клієнти? Ні, це вони просто надзвичайно круті. Так? Просто надзвичайно круті, реально. Це все те, що я сказав, це $20. 5 плат. Це ще дорогий виробник. Є ті, хто роблять за $5 10 плат. Нам просто їхня якість не подобається. Ви працюєте зі Foxconn? Ні. PCB Way перевернули. От. А це, ну, це вражає дійсно, ну, так, це дуже-дуже-дуже круто. Вони, насправді, взагалі, в цілому Китай зараз сильно попустився, тому що ринок просів, у них перевиробництво виробництва, от. І, відповідно, вони недозавантажені часто, і зараз вони навчились дуже круто працювати з маленькими замовленнями. Хоча іноді їхня термінологія цікава, тобто коли заходиш там компанія, яка заробляє, займається виготовленням дрібних серій прототипів. От. Так написано там low volume manufacturing. От. Від 100 тисяч. Так, low volume. Якщо треба багато, то це не до них. Ну, ожидаємо. Я кажу, господи, їм теж можна писати, вони теж дуже швидко виговорюються. Можливо, так. Я просто кажу, що дуже забавно такі речі бачити. Ні, ті, про кого я кажу, те ми плати, наприклад, замовляємо, там одразу ти хочеш, ну, ти можеш замовити одну, просто вони виготовляють, ну, як, ціна не міняється, все одно $20. Що одну, що 5, тому що є вартість підходу до снаряду. От. А далі вона тільки більше, якщо ти там... якісь імерсійне золото там робиш, ще щось там, ну коротше. Так, кількість шарів, там є купа всяких, які ти матеріали хочеш використати, купа є всяких нюансів. Збірку ми робимо у себе, а до речі, цікавий факт, в Україні є лінії зборки, які дешевше, ніж в Китаї, зроблять якісно, і ще і досить швидко, і ще і якщо раптом щось там вони на бакапорілі, то нормально, оперативно переробляють. Це дивно, але факт. Часом не у Львові? Ні. Ми працювали з київським, з FlyLife. От. Але я чув, що у Львові, ну, якщо ви говорите про тих, хто там, що ми, тіпа, за добу робимо плату там і зборку і так далі,
То ні, там, ну, я ще не чув про них якихось прям таких хороших історій. От, а, ну, про, якщо говорити там про якусь там чотирьохшарову плату, щось таке, да? А у Львові так, я знаю, що там відкрились пару серйозних виробництв, і якщо вони вже беруть теж такі замовлення, круто. Круто. Хто? Так, так, він був, дайте мені, хочу кнопочку Home, є кнопочка Home? Де тут лазер? Ось ось він тут. Ось він, хто тут? Гарнюня. Добре, тоді ще питання. А хто ваші клієнти в основному? В основному є українські компанії, але переважно це закордонні. Воно міняється. Тобто я спочатку думав, що ми будемо працювати зі стартапами, коли ми створювали лише компанію. Потім виявилося, що зі стартапами, а ми спочатку ж тільки в Україні працювали, виявилося, що зі стартапами працювати не можемо, тому що стартапи не розуміють, навіщо платити гроші, якщо можна самим із паличок і проводков. От. Тому ми почали працювати з вже компаніями, яким треба, ну, наприклад, у них є якісь продукти, їм треба його модернізувати, а власно R&D там або не вистачає компетенції, або там завантажені, неважливо. І от вони віддають на аутсорс, щоб ми там щось створили. Потім ми вийшли на закордонний ринок, і знову ж таки переважно це продуктові компанії. А потім виявилося, що в Україні є стартапи, які вже самі з проводкових паличок 2 роки попрацювали і тепер готові платити. Вони вже навчились фандрайзингу, відповідно, гроші якісь у них є, навчились, зрозуміли, що їм потрібно, тепер вміють цінити цю роботу, цінувати, от, і готові за це платити. Такого мало, але є. В Україні таке реально є. От. Ну і закордонні стартапи, ну, там інакше, там цікавіше. Там люди спочатку прототипують, ну, роблять концептуальний дизайн, замовляють, проганяють його через патентну систему, подають на патент. Після цього прототип, і вже в процесі виготовлення прототипу або після нього вони вже починають фандрайзинг. От. Ну, там от якось менше популярно ходити, розповідати, що ти тут запустиш щось, хоча нічого не розумієш в темі. У нас цікаво, ну, реально нормальна ситуація, коли сидиш, там хтось пічить, і ти розумієш, що людина фізику, в принципі, не проходила в школі. Ну, взагалі. Тобто вона збирається, там, не знаю, з квадратного метра землі збирати там гігавати енергії, там, чи з куба повітря брати 100 літрів води, там, чи ще щось, ну, фрі-енерджі, всі діла. От. І вони реально цим працюють, є люди, які дають їм гроші, вони цим займаються, потім в якийсь момент стикаються з тим, що воно неможливо. З фізикою. І, до речі, хотів сказати, коли казав, що в авіації є проблема, що є земля, да? От, я хотів доповнити, що в UGV є проблема, там земля постійно, і ще й на ній щось ходить, стоїть. Коротше, теж є проблема. О, і ще вона й не рівна. Повітря воно рівніше трохи. О, але не так боляче падати. Складно. Значить, по-перше, є можливість в якихось випадках, і це для замовника нормально, що ми робимо прототип, один екземпляр тут, другий екземпляр він виготовляє у себе. І для нас це, знову ж таки, челендж і підвищені вимоги до продумування, тому що треба зробити так, щоб він там зробив теж. І потім, коли ми тут щось моделюємо, у нього там так само працює. От. Буває, що це по логістиці просто дешевше, ніж там, в Австралію відправити там, щось вагою там, 200 кг.
От, просто дешевше, щоб він там його замовив. Плюс є оці моменти відлагодження, там, ну, коротше, зручно. Це один момент. Другий момент, буває, що можна переслати щось так, ну, воно невеличке, там, платить, там, якісь такі речі. От, буває, що замовник приїжджає, забирає. От. Скажу одразу, що там зовсім правильно переправляти все, ну, от, майже неможливо у нас. Ти одразу натикаєшся на питання експорту там, якихось незрозумілих технологій, ти тут термінатора зробив і відправляєш. От, ну, це через там, Міноборони вирішується, мабуть, якось так. А ми ж, ми, у нас не сертифікований товар, ми ж, у нас не продукт. У нас не продукт, реально. Тому він не підлягає на сертифікації, нічого. Це людина для себе щось зробила і займає. Груда металу, там якісь діла таке. Я думаю, ми будемо відпускати Максима, продовжуємо.